Друзі, ми продовжуємо ефір на каналі Рада. Це проект «Політика є». Я вітаю всіх наших телеглядачів. І далі будемо аналізувати випадки тероризму в нашій країні. Які причини, ризики та наслідки таких подій. Разом з нами на зв'язку психолог Андрій Козінчук. Андрію, вітаю. Доброго дня. Андрію, ви знаєте, от є такий словник сучасної української мови та сленгу, який щороку визначає головне слово року, тобто, знаєте, яке було відусюди. І от минулого року це була діджиталізація, і цього у мене без сумнівів були такі настрої, що це буде коронавірус. Однак у зв'язку з останніми подіями в мене вже є деякі сумніви. Про я кажу про оці масові психози, я не знаю, як це назвати, оці прям ціла хвиля терористичних нападів у нас почалася. І 17 липня на київському метро, там у наслідок вибуху невідомого пристрою постраждали люди. Потім у Луцьку невідомий закрив людей в автобусі, це було 13 пасажирів. 21 липня Полтава, там де теж чоловік взяв у заручники правоохоронця. І от 3 серпня Київ, відділення столичного банку, якийсь уродженець Узбекистану, який з 10-річного віку стоїть на обліку у психіатричній лікарні з діагнозом олігофрен, вимагав і називав себе Святим Духом і казав, що у нього є вибухівка. Будь ласка, ви аналізували ситуацію? Що це таке? Це наслідки війни, коронакризи, економічної кризи. Що там може стати причиною? Взагалі, оці всі випадки, які я перерахувала, вони якось взаємопов'язані між собою? Ну, причини такої поведінки цих людей? Немає якоїсь одної причини. Взагалі. Тобто це завжди якась сукупність якихось наслідків. Це психічне здоров'я, це може бути наслідки пандемії, тому що ми були всі закриті в одному просторі, і тепер зараз всі вибухають. От. Ну і знову ж таки, у нас дуже сприятливі умови для тероризму. Шикарно просто. Творіть не хочу. До того, що ми виконуємо їх умови, йдемо на перемовини. І тероризм – це одна із найкращих штук звернути на себе увагу. І якщо треба увага журналістів, ти можеш сказати, наприклад, я написав класну книжку, і ось прес-реліз, приходьте. І приїхала там якась, не знаю, Бердичівське надвечір'я, приїде газета і зніме сюжет. От, а хочеш реального такого? Скажи, я підриваю, я вимагаю. Якусь там суму він просив. 40 тисяч гривень, здається. Ну, коротше, Ланоса не купиш, так? І все, його всі обговорюють, і круто. А невже він не розуміє, що це для нього може стати останнім? Як от у випадку з полтавським таким недотерористом його вбили? Ну, на вимушений крок пішли правоохоронці, то він теж заявляв, що у нього там є граната. І що тут поганого? Для кого? Можливо, це і є вид самогубства. Ага, тобто тому я сам себе вбити не можу, хай мені допоможуть так у цьому. Це гріх, і взагалі будуть погано люди говорити про мене. А так, я, ну, розумієте, це якісь почитателі. У всіх там, у Луцького, у Полтавського, у всіх, завжди знайдеться прихильники і скажуть, красавчик. Вперед за справедливість і незалежність. От, тому тут таке, ну, неоднозначна штука. І що саме було причиною, я Бог його знає. Я взагалі не дикий експерт по тероризму, я взагалі психолог. Ні, але ну, це якась психологічна все-таки жилка, вона ж наштовхнула людину, це якась чи тривога, чи депресія. Однак мене, знаєте, хвилює тут інше, що ці люди, як і оцей сумнозвісний молодий чоловік з Узбекистану, олігофрен, як і полтавський терорист, і луцький, здається, теж, у них є підтвердження того, що вони психічно нездорові. Тобто вони ходять серед нас, серед нормальних людей, і якщо тобі там погано, йди і роби з собою, що хочеш, чи проси про допомогу. Однак ні. Вони ще беруть, тобто захвачують ще звичайних людей, ні в чому не повинних, і через такі маніпулятивні випадки можуть статися дуже гіркі наслідки. Кого ви називаєте нормальними людьми? Давайте спочатку з цього почнемо. Ну, у кожного своя норма нормальності. Так. Ви взагалі на каналі працюєте. Ну, капець. Розумієте, яка біда? Ну, у порівнянні з полтавськими ми нормальні. Не сказав би. І розумієте, питання не в тому, що серед яких... А якби він, ну, захватив би автобус хворих на шизофренію, які перевозяться в сауну в якусь.
ну, це теж було б ненормально. Питання в тому, що серед нас дійсно ходять дуже багато людей. Нормальних, ненормальних, Києва, коротше, різні. Розумієте, Андрій, хоч ви і сказали, що я працюю на каналі, але я не беру заручники людей і не кажу, що поки мені там, не знаю, не нададуть соціальні гарантії, не підвищать зарплатню, я цих людей не випущу, більше того, не буду порожувати вибухівкою. Я от про це кажу. Чому? Так, цензура телеканалу «Рада». От розумієте, тому що штука? Це небезпечно, я розумію, що це небезпека. Це небезпечно для вас. А ці люди хочуть бути наражені на небезпеку. І знову ж таки, у цих трьох випадках не постраждало жодної людини. І слава Богу. Так, а в результаті не терористів, страждають люди. Розумієте, ці терористи, терористи так звані, вони хочуть тільки одного – звернути на себе увагу. З таким хворим випадком. На жаль, в результаті цієї уваги в суспільстві, в соціумі виростає страх. Тому що терор – це про страх. Тероризм – це означає, я продукую страх. Ось про що я вам кажу. Люди в Луцьку, вже жінка скаржилася про те, що вона боїться їздити у громадському транспорті через те, що знову боїться цього, ну, що повториться цей випадок. Однак тут ще інша ситуація. Дивіться, враховуючи на все те, як реагували президент, так, правоохоронні органи, вони намагалися виконувати в деяких ситуаціях їхні вимоги. Так, це невеликі ризики, до прикладу, у випадку з луцьким терористом, коли президент звернувся так і сказав, що всі дивилися фільм «Земляні», якщо я не помиляюся. Це невелика така, да, здавалось би, річ. Однак, це тут згадується ото, та притча про вовка, коли хлопчик кричав «Вовки, вовки!», йому ніхто не вірив, а коли прийшли справжні вовки, йому вже ніхто не повірив, йому теж ніхто не повірив. Тому розумієте, коли, тобто, якщо будуть якісь справжні випадки такого тероризму, якось це вже будуть ставитися до цього і люди, і правоохоронні органи, може не так. Дивіться, я не хочу зараз критикувати там президента чи щось. Я скажу трохи по-іншому. Світова практика, ми не ведемо переговори з тероризмом, вона йде не тому, що ми образились на терористів, бо вони поганці всі, розбійники. Не ведеться перемовина, тому що це продукує їм, як це буде українською, поощряє, заохочує терористів для того, аби вони проводили. Бо це означає, що ми вас визнаємо, ви готові йти з вами на діалог і так далі. Тобто це ж не з самого початку почалося. Велися завжди перемовини, більш того, платилися їм гроші, видавалися якісь заручники. Але наразі це все неефективне. Єдиний спосіб боротьби з тероризмом, ну, там йде трьохетапний такий, це запобігання, профілактика і третє, це безпосереднє знищення терористів. Знищення терористів, мінімальні емоційні якісь речі. Тому те, що ми стараємося якось навести, це таке. Але, дивіться, знову ж таки, як боротись нам, пересічним громадянам, з тероризмом? От я, ви ж не спецназ, правильно, і слава Богу, не Аваку. Що вам робити? Так я вам за це і кажу. Тероризм продукує страх. І тероризм неможливий в тому світі, де існує безпека. Нам треба продукувати безпеку і комфорт. Яким чином це зробити? Це треба піклуватися про свою безпеку і про безпеку своїх близьких. І розуміти, що крім того, що є правоохоронні органи, СБУ, там, президент, записуючий відео, ви маєте гарантувати собі власну, свою безпеку. Яким чином? От, Андрій, добре, давайте представимо такий випадок, боронь Боже, да, ви, не ви, людина стала заручником такого собі терориста. Що їй робити? Як їй діяти, аби не розпурхувати ще більшу агресію у цієї людини і не наражатися на небезпеку? Ну, вона вже в небезпеці, але ще на більшу небезпеку. Так, якщо ви не випадковий спецназовець, якого захватили в полон, і плюс у вас немає навиків там самооборони і так далі, основна задача – це не провокувати тих людей для того, аби вони зробили погане. Ваша, по суті, група, ваша задача – це вижити. Вижити любим шляхом. Яким чином? Не провокувати. Якщо ви відчуваєте себе більш-менш спокійно в цьому випадку, вам необхідно підтримувати тих людей, які зараз знаходяться в паніці. Якщо ви в паніці, то вам, ну,
це піде погано. Тому що дуже багато є речей, коли ви, коли вони провокують, і там людей б'ють або вбивають, або забирають гідність від них. Знову ж таки, говорити, декларувати про свої потреби. Там, я вагітна, я хочу в туалет, випустіть нас звідси і так далі. Але це робити в більш-менш нормальному тоні. Знову ж таки, якщо ви чуєте, що вже почався процес спецоперації, що вас там звільняють, дуже важливо слухати оці команди цих людей. Там, лягай, не бігай і так далі. Тому що коли ми в паніці, то можуть ось такі штуки. І знову ж таки, після того, вже як вас звільнили, вам треба буде погодитися на якусь терапію, тому що найгірше, що є в, ну, грубо кажучи, в травматичній психології, це бути позбавленим волі саме таким от раптовим шляхом. От, тому вам задача, як і завжди, вижити. Андрія, скажіть, а людина ж не відразу може відчути наслідки, так, того, що вона була у полоні, ну, захвачена. Тобто спочатку вона може бути у стані шоку, або може взагалі нічого так не розуміти, а вже потім, тобто це така хвиля. Саме так, ну, бо там ще ж, не забувайте про Стокгольмський синдром, що ви, вам ще може симпатизувати цей чувак. І, наприклад, коли захопили заручники, та, і він вимагає, ну, наприклад, ну, там, не знаю, воду, набої і літак в Бердичів. І довго не ведуть. І вже заручники собі кажуть, отакі сволочі, влада, а? Нормальний пацан літак просить, от, кому нічого не дають. І після того, спочатку ейфорія від свободи, від того, що є, і десь уже потім, після 7-14 днів, вже можуть бути прийматися наслідки. А взагалі від цього може розвинутись посттравматичний стресовий розлад. ПТСР, класика. Ну, а взагалі, Андрій, а тут не можна відкидати момент тривоги все-таки, що напруга йде у суспільстві? Тобто люди, які люди з такою слабкою психікою, тобто вони більш піддатливі до таких ситуацій, до таких... Ну, але, ці ж люди, вони психічно нездорові, вони не просто зі слабкою психікою. В мене нема таких даних, от крім крайнього. Ну, я вам за крайнього, до прикладу, зараз кажу. Так, це його ще, розумієте, його ще сильно у в'язницю не посадять. Я про психічно слабких. Там, де тонке, там і гнеться. А от психічно сильні, вони такі тримаються, а потім паці зламались. Тут питання не в цьому слабкості, а саме в середовищі. Зараз, ну, панує оця така штука, яка, ну, посткарантинна, так, що ми були замкнені, ми поволі виходимо, і під час карантину дуже багато потреб не було задоволених. І зараз саме люди якимось чином або вибухають, або роблять такі речі, аби вони, ну, задовільнилися. І крім, але ж розумієте, терористи ж таке зовнішнє, а мене ще турбують такі речі, як домашні насилля, там, отакі види агресії. Навіть накричати на водія в маршрутці, ну, це теж не зовсім окей. Мене позавчора зірвало, мене штовхнув дідусь в тролейбусі. Я йому цілу лекцію читав на зупинці, який він був неправий, і це я робив для того, щоб не штовхнути йому у відповідь. От, а це неправильно, ну, бити пики один одному в тролейбусі, навіть якщо ти вважаєш, що ти... Найсаме головне, ви змогли добитися, тобто, розуміння від цього дідуся, що це неправильно? Тому що, коли навіть я роблю зауваження, і людина реально там, чи мене штовхнула, і ще таким видом, що я її зробила боляче, я їй пояснюю, що це неправильно, я ще й винна. Ні, ви неправильно порівнюєте, ви гарна дівчинка, а я Кузнічук. Тобто штовхає, да? Гарну дівчинку можна штовхати. Дідусю було страшно, що я його позбавлю його життя. І він попросив вибачення в мене сльозно. А ви гарненька дівчинка, скоріше всього, що ви будете позбавляти життя, то ви типа винна, розумієте? Але мене оцей побутовий тероризм бісить багато більше. Тому цього більше зла, ну, от, взагалі. І саме того, ну, дуже важливо нам розуміти, аби що робити, щоб такого не допускати. Не робіть тероризм в себе вдома, в школі, на роботах. Я зараз дуже коротко вам по пунктам розкажу, що робити, щоб такого не було. Ну, як взагалі себе позитивно розвивати. Перше, піклуйтесь про своє фізичне здоров'я. Просто фізичне здоров'я. Сон, харчування, їжа, пийте багато води.
і активність. Виробляйте позитивні звички в себе. Наприклад, хваліть людей. От в мене, наприклад, є, ну, там, де я їжджу на маршруті громадського транспорту, є один автобус, де завжди дуже вихована кондукторка. Я завжди їй кажу: дякую за те, що ви така кльова. І вона посміхається. Спілкуйтеся, будь ласка, з тими людьми, які вас не бісять, які вас не курвлять. Обирайте собі таких людей. Якщо ви вимушені спілкуватися з тими людьми, які бісять, то чергуйте їх із тими, які нормальні. Відновлюйте свої соціальні зв'язки після карантину. Спілкуйтеся, зустрічайтеся, може не так обіймайтеся і не цілуйтеся, але все одно будьте цим. Розробіть свій особистий алгоритм, коли все стало погано. От у вас має бути алгоритм дій, що робити, якщо погано. І він точно не має включати в себе алкоголь або товкти один одному пики. Ідіть, співайте в караоке тверезими, або танцюйте, гуляйте, гладьте собаку. Собака – це любов. От. Але майте свій особистий алгоритм, придуманий в нормальному стані, що робити, коли вам стане погано. І не буде ніякого тероризму ever. Якщо все стало дуже погано, ідіть до психолога. Розумієте, Андрію, ці люди зі слабкою психікою, як правило, дуже багато таких випадків, коли вони не бачать проблему у собі. Вони бачать проблему у президентові, у тій людині, у тому дідусю, який штовхнув. І от неможливо вирішити проблему, коли ти шукаєш її в комусь, а не в собі. І так, і ні. Зараз поясню. Дзеркальні нейрони. Дивіться, коли ви живете, я якось, мене повезли в Штати. Я стою, я вийшов на вулицю покурити. Мені там було дуже дискомфортно курити, бо там ніхто не курить. Я курив 5 хвилин, і за цей час три чоловіки пробігли спортсмена біля мене. І я думаю, боже, який урод, що я палю взагалі. Тому що от в тому місці, де я був, там таке здорове місце. Якщо ми живемо в суспільстві, яке радіє, емпатує, підтримує, любить, не буде так, що дуже складно бути уродом, коли ти живеш серед красавчиків. А якщо ти постійно живеш, ну на тебе впливає, це ж не президента, там погані дороги, смердючі під'їзди, невихопні люди, тебе десь штовхають, дідусі незрозумілі. І ти в будь-якому випадку щось таке знаходиш. І для того, аби не було цього всього злого, нам всім треба створювати щось красиве. І почніть з себе. От, дивіться на ведучу. Та, створила гарну естетика. От, і так можна весь світ робити гарним, і тоді, ну, і все буде добре. Бо якщо ми кожен день бачимо якісь жахливі краєвиди, ми спілкуємося з тими людьми, які бісять, чи й слухає музику, яка нас впублює, винник. Ну, коротше, нічого доброго з цього не вийде. Тому оточуйте себе класними штуками, але головне – творіть себе. От на цій позитивній ноті я вам дякую, Андрію. Нагадую, що з нами на зв'язку був психолог Андрій Козінчук. Говорили про випадки тероризму та як їм протидіяти. Вам дякую за вашу увагу. Залишайтеся з нами, не перемикайтесь.